Доброго дня, шановні слухачі. Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі Бутсад. Сьогодні ми поговоримо про укриття хвойних рослин на прикладі ялини сизої форма коніка. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Зараз у нас кінець лютого, уже друга його частина. І я розумію, що у деякого з вас є запитання, а яке ж зимове укриття в кінці лютого, коли треба укривати перед зимою? Це не зовсім так. Чому ми укриваємо рослини деякі на зиму? Хвойні, я маю на увазі, рослини. Ми не намагаємось укриттям нашим зігріти рослину. Ми, в першу чергу, даємо умови рослині такі, щоб вона не відчувала перепадів сильних температур. І тому ми використовуємо укривні матеріали. Взагалі-то укривати хвойні рослини на зиму, укутувати якось, утепляти їх ні в якому разі не можна. Лише деякі з них потребують зимового укриття. Але не в листопаді чи грудні місяці, а зараз, в середині, кінці лютого місяця. Якби у нас погода була така, як сьогодні, на 21 рік, і зараз уже почався плюс, зараз плюс 3, плюс 5, і, ви бачите, ще лежить сніг, то рослина уже, от я кладу руку, мені вже навіть тепло від цієї хвої на самій рослині. Саме по цій причині ми і будемо проводити зараз зимове укриття, або пізньозимове, ранньовесняне, як його не назви, цієї рослини. Укриття потребують, в першу чергу, обов'язково потребують всі форми ялини сизої, коніки, ви знаєте, є вони з голубою, з голубим кольором хвої, є там жовтенькими проростами, там цілий ряд є сортів, то вони в першу чергу потребують такого укриття. Чому? Для чого це укриття робиться? Як я вже говорив, ми не хочемо їх зігріти, щоб йому було тепло. Наша задача основна – це закрити рослину від південного сонця. Бачите, вже зараз видно, що хвоя втрачає зелений колір і буріє. Вона висихає, просто висихає зараз на сонці і на вітрі. Є вітер, нагріває сонце, волога із хвої випаровується, а коренева система ще не працює. І не працюватиме вона ще, я думаю, місяць. Вона не подає воду з поживними речовинами. Тому брати хвої їх немає звідки, і вона просто висихає на цьому лютневому сонці. Ви ж помічали, що буває температура, ну зараз то легенький плюс, а температура навіть коли там мінус 5 до мінус 10, але яскравий сонячний день, утворюються сосульки, та не вода. Чому так відбувається? Поверхня нагрівається і відповідно розтає сніг. Тут іще пару днів назад на цій ялинці був сніг, ось іще зверху можна побачити, що в неї шапочка залишилася. Але вже його майже немає, я остальний зараз приберу звідси. Вже його тут майже немає і от зараз укриття просто необхідне. Кінець, середина, кінець лютого. А в деяких випадках, в деякі роки, якщо такі є відлиги, а таке буває і в січні місяці, то укривати треба і в січні місяці також. Яких іще рослин це стосується? Бували роки, здається, 11-12 рік, коли і ялина, звичайно, навіть випадала, вигорала від такого сонця. Тут треба дивитись якраз на погодні умови. Ялиці, абсолютно більшість сортів ялиці, особливо якщо це якісь карликові форми, вони потребують укриття. Сосни, ну, в меншій мірі, це рідше буває, але теж деякі роки буває, звичайно. Такі рослини, як туї, ялівці, особливого укриття не потребують. Треба теж слідкувати за кольором хвої саме з південного боку. Якщо ви бачите в такий період часу, що хвоя буріє, а інколи навіть починає вона підсихати, тоді терміново треба накривати ці рослини. Зверніть увагу на нижню частину цієї ялинки. В неї сніг розвалив її. Ми обов'язково знімемо відео, в якому покажемо, як колоновидні туї треба стягувати перед зимою, щоб не розпадалися, якщо там є декілька штампів. Тут, як розумієте, у коніки стягувати немає можливості, тому деякі гілки ось тут внизу, вони вже опустились. І першим ділом, звичайно, я їх підніму. Ну, попробую очистити від снігу. Все, справились. Такі прогалини, вони потім затягнуться, вона стане на своє місце і все в неї буде добре. Тож, почнемо накривати.
Ми ні в якому разі не замотуємо рослину по периметру. Ми не укутуємо її повністю. Я беру зараз матеріал спанбонд, агротканина, хто як і називає, білого кольору, тільки ні в якому разі не темного. Дуже важливо, щоб рослина продувалась. І я не випадково вибрав саме цей приклад, показати вам, як правильно кривати, тому що подивіться, яка щільна у неї хвоя. Багато її сухого, крона не продувається. Тому тим більше закривати по периметру, створювати такі парникові тепличні умови для шкідників і хвороб, які тільки подякують нам за таке накриття. Ні в якому разі не можна. Тим більше, ні в якому разі не можна накривати її так впрок, там, в грудні чи листопаді місяці. Це треба робити саме зараз, тільки в цей період часу. Тож, поїхали. Я відрізав, у мене такий неширокий шматок спанбонду. І накриватиму я тільки з одного боку, з цього, з південного. Як його закріпити, ну є різні варіанти. Можна по периметру якраз зараз обійти, щоб закріпити цей шматок більш сильніше. Я попробую зав'язати його зверху, якщо мені вдасться. Ні, мені не вдасться. Я візьму шпагат і зараз зроблю тут на краю вузлик і зав'яжу потім шпагат сюди. Зв'яжу його шпагатом. Але тільки не можна пробивати в ньому дірочку і потім зав'язу шпагатом, він прорветься. Тому я в'яжу вузлик на кінці. Перед ним прив'язую шпагат. І ось така конструкція у мене вже, бачите, міцна. І відповідно тепер роблю йому накидку. І зав'язую тут. Я зараз показую самий простий спосіб накриття. Це навіть не укриття, це накриття хвойної рослини. Це із підручних матеріалів, те, що в кожного є вдома. Звичайно, в деяких випадках я знаю, що люди роблять прям такі щити, каркаси металеві, дерев'яні, які ставлять от з південного боку, закривають таким чином тільки з південного боку. Якщо там трішечки на сході чи на заході попаде сонце, то не проблема, воно вже такої шкоди не наробить. Наша задача закрити тільки з південного боку. Тож, верх я вже зафіксував, тепер це щось схоже, знаєте, як фату надіть на ялинку. Видаємо. Зараз я її зав'язую, а потім порівняю. Все, ялинка укрита. Ви можете придбати, є вже готові такі колпаки, або там сферичної форми, такі зроблені з панбонд накриття, але там треба дивитись уважно, щоб його вистачило на вашу рослину. І зверніть увагу, що з південного боку у нас все закрито, все добре продувається, з північного боку накриття нема. Листяні породи ми укриваємо тільки в тому випадку, якщо є загроза і ушкодження морозами. Але погодьтесь, що така тканина від морозів не захистить. Можна накривати, я знаю, що накривають магнолії, накривають клени пальматуми. Це все можна робити. Але треба бути дуже уважним, тому що коли зима тепла, то і щільне накриття тільки допоможе розвиватись там шкідникам і хворобам. Таке накриття або прикриття там, від сонця не дасть можливості розвиватись хворобам, шкідникам, тому що є гарна провітрюваність.
Тому з листянами так робити, ну, великої необхідності немає. Ви ж розумієте відмінність, що у хвойних порід хвоя зберігається всю зиму, і вона випаровує вологу, постійно випаровує вологу. Тому якраз ми і робимо таке накриття, щоб зменшити випаровуваність вологи, випаровування вологи з поверхні рослини, з поверхні цієї щільної хвої. Гарне питання, коли її треба знімати? Коли сніг зійде і почнеться сокорух? Це приблизно середина березня місяця. Тобто накриття наше іде всього-навсього на 3 тижні або на місяць. Тоді вже десь в березні місяці, в середині, в другій частині, це дивлячись кого, які умови, коли починається вегетаційний період, перед початком вегетаційного періоду. Дуже довго зберігати це накриття теж недоцільно, не треба цього робити. Надзвичайно важливо, що знімати це укриття, тому що все-таки хвоя там зараз в захищеному стані від прямих сонячних променів, знімати треба в пасмурну погоду, без яскравого сонця, щоб не опалити її. І тільки зняли це накриття, треба обов'язково зразу ж обробити превентивно засобами захисту від шкідників та хвороб. Самими доступними препаратами для обробітку такого профілактичного після зняття укриття – це є препарати медь-вмісні, якими просто профілактично треба обробити. І не забувайте, що кліщі не дрімлять. Тільки почнеться вегетаційний період, зразу починаємо обробляти коніку від кліща, тому що можемо спасти зараз від сонця, прийде кліщ і зіпсує всю вашу роботу. Чекаю ваших запитань, побажань. Дякую вам, успіхів в садівничих справах і добробуту.